Привіт, сонечки. Було запитання про суперчарджер в деталях, як то працює. Зараз покажу. Так, маємо наш суперчарджер. Ну, такий схематичний, да? Тобто у нас є дві сторони. Одна сторона це сторона прийомна від електромобільних. В цьому роз'єму у нас є фазні провода і сигнальні провода. Оцей правий сигнальний провід, він для нас важливий, бо електромобільна зарядка дізнається про те, що до неї під'єднався електромобіль, саме з цього провода. Весь секрет у нас знаходиться от в цьому подовжувачі. Тут, в цьому місці, певна така маленька схемка на цей сигнальний провід. Коли ми нажимаємо кнопку, то у нас міняється спротив на тому сигнальному проводі. Згідно з цією схемою, що зараз з'явиться. Тобто, коли ми віджимаємо кнопку, у нас знову міняється опір. Там два значення, по схемі все видно. Коли підключаємо цей роз'єм до зарядки, нажимаємо цю кнопку «Вимкнене положення», і тоді електромобільна зарядка бачить, що у нас під'єднаний наш електромобіль. Справді, це навіть можна вимкнути звідси наші зарядні пристрої, які заряджають наш мотик. Значить, і все одно зарядка буде бачити, що електромобіль під'єднаний. Значить, з цього боку у нас виходить все просто. Іде під'єднаний один зарядний пристрій, другий зарядний пристрій, може бути ще третій і четвертий, як бачите. Ну, в принципі, 3. Я використовую 3, магічна цифра. Паралельно під'єднуються цими роз'ємами до мотика. В мотику ці роз'єми просто запаралелені і під'єднані до контролера, а з контролера до акумулятора. Тобто ось і весь ланцюг зарядки. В принципі, нічого складного немає. Важливий момент про швидку зарядку. Значить, треба дивитися специфікацію на вашу батарейку, це обов'язково. Тобто, якщо у вас батарейка, наприклад, на 100 Ах, значить заряджати її можна згідно її специфікації. Моя батарейка дозволяє заряджатися до 0,5С, але 0,7С я теж бачу, що в принципі нормально. Ну, треба дивитися по температурі. Буде перегріватися, не буде, бо це дуже важливо. Якщо батарейка нагрівається більше, ніж 50 градусів, то це вже не бажано. В принципі, БМС, якщо вона нормально і працює добре, вона сама її відключить, не дасть більше заряджатися. Але все одно на перших порах треба дивитися за тим. От у мене батарейка виходить 9,6 кВт годин, значить максимум, скільки я можу заряджатись, приблизно 7,5 кВт за годину. І практика показала більше, ніж 20 зарядок, що дійсно проблем ніяких немає. Тобто можна 7,5 кВт закачати в 9,5 кВт батарейку ячейок фірми Cattle, призматики такі здорові. Якщо є якісь запитання, то пишіть коменти, буду радий поспілкуватися. Поки що це все.